У Хмельницькій 10-й книгозбірній заняття клубу «Яскрава палітра». Цього разу його веде бібліотекарка Ганна Слободян. 12-річна Настя розповідає, що роблять сьогодні. Закладка для книжки. Мені дуже це подобається. Завідувачка Інна Герман каже, щотижня, а то й частіше вигадують для своїх користувачів цікаві та пізнавальні розваги. Конкурси, флешмоби, ігри, зустрічі з видатними літераторами краю та навіть спортивні змагання і руханки на свіжому повітрі. Ми зараз також проводимо заходи, але оскільки жовта зона зараз, на нашу територію бібліотеки можна троє-четверо діток. За словами бібліотекарки Ганни Слободян, їхня книгозбірня – зразок дитячої бібліотеки. Бо, каже, в ній є все для зручного і комфортного дозвілля. 18 тисяч примірників книг – систематичне поповнення книжкового фонду. У нас в бібліотеці тепер яскраво, сучасно, кольорово. Є дуже багато книг з доповненою реальністю. Інтернет безкоштовний, комп'ютери, ноутбуки, кольоровий принтер. Та продовжує любов до читання та відвідування книгозбірень дітям треба прищеплювати. Динозаври, квіти, як вироби власноруч, ці книги всі є. Книги вімельбухи, які дуже різноманітні і яскраві, цікаві. Дітям це подобається і ми їм надаємо те, що вони хочуть. Бібліотекарка читального залу Інна Ранінчук розказує, як зустрічають читачів, які вперше приходять до книгозбірні. Мені здається, що нема такої людини, яка не полюбляє читати. Просто ще не знайшлась та книжечка, яка, наприклад, от запала в душу, щоб хотіти знати продовження. Коли ми спілкуємося з дитиною, ми можемо допомогти їй підібрати, мабуть, саме ту книжечку, від якої вона почне надалі читати і цікавитися цим. Завідувачка каже, бібліотека поділена на фото і вай-фай-зони, бібліогейм, бібліосінема, є казкова гостина, смолтайн, де можна усамітнитися з книжкою або ж переглянути та обговорити новий фільм. Ми пропонуємо книги, а потім з дітками також переглядаємо на ті книги фільм і можемо з ними обговорити це. Це їм дуже також подобається. Сучасна бібліотека повинна бути ось такою, як в нас вона є. Ця бібліотека для дітей та юнацтва. Усіх користувачів, говорить Ганна Слободян, 2000, бо приходять сюди і літні люди з мікрорайону. В нашій бібліотеці є велика кількість, великий вибір книг на різну тематику. За її словами, наймолодші користувачі книгозбірні було всього 2 роки, найстаршому читачеві 60. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.